Ну і маємо оперативне зведення від Генерального штабу щодо російського вторгнення станом на 18 годину. Повідомляють, що ворог зосереджує зусилля для просування у напрямку до Кривого Рогу та Вугледара і захоплення міст Миколаїв і Маріуполь. Крім того, корабельне угрупування противника в акваторії Чорного моря перебуває у повній бойовій готовності. Угруповання сил оборони продовжує вести оборонну операцію на південному, східному та північному напрямках. Ведуться оборонні бої, здійснюється прикриття державного кордону України та морського узбережжя держави. На окремих напрямках здійснюється проведення стабілізаційної операції та виконуються завдання територіальної оборони. Угруповання повітряних сил Збройних сил України здійснює відбиття зосереджених ракетно-авіаційних ударів та засобів повітряного нападу противника, протиповітряне прикриття об'єктів критичної інфраструктури України та угруповань військ. З початку доби ворог зосередив основні зусилля на просуванні у напрямку міста Кривий Ріг та на захопленні міста Миколаєва. Не полишає спроб щодо захоплення міста Маріуполя. Окупанти продовжують накопичувати резерви для наступу на Вугледар та завдають артилерійських ударів по житлових кварталах міста. З метою нанесення ударів по території України з акваторії Чорного моря там перебуває у бойовій готовності повне корабельне угруповання противника. В порушення вимог міжнародного гуманітарного права окупанти продовжують брати в заручники цивільне населення, наносити ракетно-бомбові та артилерійські удари по густонаселених кварталах, школах та дитячих садках, грабують місцеве населення, вдаються до мародерства. За наявною інформацією, ворог активізує діяльність щодо проведення диверсій на шляхах пересування транспортних конвоїв з гуманітарними вантажами та військовою допомогою. Довіряйте тільки перевіреним джерелам та зберігайте спокій. Віримо в Збройні Сили України та продовжуємо тотальний спротив. Разом переможемо! Слава Україні!